листовий метал гнеться під різними кутами. Як запрограмуємо, так він і буде гнути. Володимир Дудка за допомогою станка виготовляє металеві деталі для ліжок. Він працює на меблевому підприємстві третій рік. Каже, разом з виробництвом теж вирішив переїхати на Тернопільщину. Тепер живе і працює у Копичинцях. Містечко тут симпатичне, і я завжди любив подорожувати. Тим паче я вже знайомий з цією компанією, вже як така сім'я. Працює на підприємстві і Тетяна Голич. Вона місцева жителька. Жінка розповідає, коли сюди релокували підприємство, вона шукала роботу. Зараз працює у швейному цеху. Чекали, певно, 7 місяців, поки вже швейний цех зробили. Шиємо, кроїмо і обтягувати, допомагаємо. Подобається того, що вдома, не треба ніде їхати. На цьому підприємстві виготовляють меблі для дитсадків та шкіл. Виробництво після релокації з Харківщини запустили цьогоріч у лютому, розповідає директор підприємства Олександр Сідельник. Каже, до переїзду територія підприємства 2 місяці була під російською окупацією. Тоді із 4 цехів згоріло 2 та половина усього обладнання. Наше виробництво знаходилося в 20 кілометрах від кордону з Росією. Воно попало під обстріли в перві хвилини. Коли звільнили цей населений пункт, то більше півроку, десь півроку стояли російські війська там в 2 кілометрах від нашого виробництва. Все це обладнання вивозилось під обстрілами. Олександр розповідає, зараз підприємство працює на 25% від потужності, яка була до повномасштабної війни. Попри це зупиняти виробництво не планує. Це вже мішок, який розробився і був пошитий, повністю зроблений. Вже в Копичинцях, тому називається Копичинецький. Зараз на виробництві 25 працівників. Майже половина з них – місцеві. Завдяки підприємству у громаді з'явилися нові робочі місця, каже міський голова Копичинців Богдан Килічавий. Для нас внутрішньопереміщені люди – це є потенціал людський, це ресурс, це потенціал розвитку і їхнього, і нашої громади в тому числі. Це помічають донорські організації, вони працюють, довіряють нам. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.